Тему псевдореферендумів продовжимо обговорювати з Іриною Верещук, віце-прем'єр-міністркою, міністркою з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Вона з нами на зв'язку, долучається до ефіру. Пані Ірино, вітаю вас, слава Україні! Вітаю, героям слава! Пані Ірино, розмови про так званий референдум, і окупанти, і колаборанти ведуть уже давно. Ми бачили цілий парад дат, але це голосування під дулами вже не раз переносили. Чому? Коли може відбутися так званий референдум? Чи буде, ймовірно, чи не буде, єдиний день для всіх окупованих росіянами територій? У нас точно на нашій землі буде єдиний день перемоги. А референдумів, як би вони їх не називали, це все елементи злочину, які вчиняє Росія по відношенню до нашої держави. У них зараз етап закритої фази з відкритою датою. Ми чудово це розуміємо і бачимо. Підводячи риску під вашим питанням, немає і не буде ніяких референдумів на нашій українській землі. А те, що вони там називають щось, когось звозять, когось там з Росії привозять, скриньки якісь роблять, абсолютно нічого схожого з референдумом немає. А як ви гадаєте, навіщо взагалі росіянам потрібен цей фейковий референдум? Адже ми неодноразово бачили, що насправді думка українців, росіян мало цікавить, не цікавить взагалі. Та й думка своїх громадян теж. Навіщо їм цей цирк? Цей цирк їм спочатку був потрібен для внутрішнього споживача. Мовляв, от дивіться, це хоч якийсь результат тих десятків тисяч загиблих, так, і сотень тисяч поранених, які будуть далі так само згинути і будуть поранені. Але вони також розраховували і на зовнішній вибір. Мовляв, вони пам'ятали 14-й рік, коли в Криму відбувався референдум, так, і вони вважали, що це їхня територія. Але бавовна, перепрошую, в Криму все частіше, і вони розуміють, що це зовсім не аргумент для Заходу. Захід не визнає жодних референдумів і жодного суверенітету Росії над Україною. Тому все це фарс і цирк. Але для наших громадян, які будуть брати у цьому участь, це насправді стаття Кримінального кодексу. Тому я закликаю, вкотре закликаю евакуюватися всіх, хто може. А якщо так склалося, що люди змушені залишитись на непідконтрольних територіях, не брати участі у жодних референдумах. Жодним тиском, жодним насильним, там, я не знаю, спонуканням і так далі, не можна потім буде виправдати те, що людина йшла на референдум, брала якісь там, як вони на бюлетні називаються, так, і щось там робила. Не потрібно цього робити. Ну так, доволі серйозна задача і доволі небезпечна, адже ми розуміємо, що окупанти збирають інформацію. І от в мене наступне питання, чи відомо вам, як саме вони її збирають? Я маю на увазі про ставлення українців до окупаційної влади загалом, про імовірне, ну, так зване приєднання до РФ. Який взагалі відсоток українців готовий взяти участь у фейковому референдумі? Це мізерний відсоток. Я впевнена, що це навіть не 2%, коли ми говоримо про кількість, так, тих людей, які залишилися, до прикладу, на Херсонщині або на Запоріжжі. А як вони збирають інформацію? По-різному. Дійсно, вони мають списки, вони, на жаль, їх отримали через реєстри, які залишились на територіях, через людей, які стали колаборантами. Це теж є, ми не будемо це приховувати, але те, що вони їх мають, аж ніяк не означає, що людина змушена буде йти і змушена буде брати участь у референдумі. Є різні, так, способи уникнути цього. Найшвидший і найправильніший – це евакуюватись. Особливо, якщо люди відносять до державної сфери себе, так, або органів місцевого самоврядування, або працювали десь в РДА, або в інших, так, органах влади. Це, як то кажуть, обов'язково потрібно евакуюватись, тому що ці люди будуть підконтрольно, так, змушені йти і брати участь у різних їхніх заходах. А от люди, до прикладу, які пенсіонери, так, пенсійного віку, або фермери, які не мають ніякої дотичності до публічної влади і не можуть в силу обставин виїхати, найбільше і найкраще, що можна зробити, це не брати участь у референдумі, не брати паспортів і не йти на співпрацю.
Те, що так сьогодні є, що дійсно люди мусять обрати пенсію, так яку вони пропонують, бо вони не дають гривні, вони не дають можливості Укрпошті приїхати, ані Приватбанк, ані Ощадбанк не може виконати свою функцію вповні, це дійсно є фактом. Але участь у референдумі – це трішки інше. Це вже те, що можна уникнути. Принаймні, ми точно знаємо, що люди не хочуть йти і у своїй більшості не будуть брати участі у жодних цирках, які влаштовує тут Росія. Пані Ірино, ви вже двічі, от під час нашої теперішньої розмови, а взагалі багато разів, згадуєте про евакуацію і розповідаєте відкрито про те, що робиться. Які оновлення в цій сфері відбулися? Можливо, якісь нові цифри, можливо, якісь нові шляхи? А погіршилася ситуація за останній, ну скажімо, тиждень? Чи покращилася, можливо? За останній тиждень, звичайно, ситуація щодо кількості людей покращується. Люди здебільшого їдуть. У нас велика черга. Ми знаємо, як, куди і скільки людей можемо вивезти. Тобто щодня, так, коли працюють наші волонтерські команди. Однак я знову ж таки застерігаю, що йде осінь. Осінь – це дощі. Вже навіть не говорю про зиму, де буде холодно і буде дуже важко, так? Без води, без світла, без опалення. Дощі розмиють і так перебиті автошляхи, дороги, які на сьогодні є. Васильівка, хто знає, зараз чує мене, ті добре знають, про що я говорю, там буде дуже важко проїхати. Тому я кажу, зараз відповідально прийміть рішення і виїжджайте зараз. Переживемо зиму тут, а потім, дасть Бог, наша армія проведе їм останній референдум, так, викине їх з нашої землі, і тоді зайдемо разом на деокуповану територію і будемо відновлювати нашу землю, нашу батьківщину. Пані Ірино, який головний чинник, на ваш погляд, який тримає людей там на місцях і заважає їм евакуюватися, не дає, можливо? Страх. Люди бояться, бо чують розмови. І що казати, дійсно такі приклади є, коли потрібно стояти декілька діб в черзі на Васильівці, так, їх не пропускають, це дійсно страшно. Відсутність коштів. Люди хвилюються, що у них не вистачить коштів самотужки знімати житло, обслуговувати себе, так, продукти харчування. Тому я відразу хочу знову ж таки закликати, задзвоніть до нас на 1548 і ми допоможемо евакуюватись, допоможемо знайти житло, допоможемо з виплатами, з усім, щоб вам було комфортно і безпечно. Ну, а взагалі, чи наявні, чи є у розпорядженні вашого відомства якісь там, ну, скажімо так, канали комунікації з тими людьми, котрі зараз на окупованих тимчасово територіях, для того, щоб донести їм цю інформацію просто про номери телефонів, про те, що варто виїжджати? Як ви думаєте, нас чують там? От нашу розмову з вами. Нас чують, і це дуже добре, бо є багато тих, хто виїхали. Вони залишили там своїх, до прикладу, батьків чи знайомих, і вони майже щодня спілкуються, і канали комунікації є. В силу того, що у нас гаряча лінія, так, і ми бачимо цілодобово, як зростає кількість дзвінків, ми знаємо, що нас чують. Також, пані Ірино, я хотів би запитати, ну, процес, я запитував про це у вас уже, але я думаю, ви погодитеся, що це таке явище, такий феномен, котрий, ну, ми його не очікували, але наших громадян треба евакуйовувати, і тому про евакуацію варто говорити якомога частіше. Я хотів би вас запитати про те, які шляхи евакуюватися маломобільним людям. І насправді речі, як запобігання насильства, запобігання, зокрема, насильства по відношенню до жінок і дівчат. Адже ми розуміємо, що зони конфлікту – це підвищена небезпека для таких явищ. Так, звичайно. Коли ми говоримо про евакуацію маломобільних, от, до прикладу, у нас зараз триває обов'язкова евакуація з Донецької області. Для маломобільних є спеціальні вагони, так, в Укрзалізниці, яка дійсно дуже багато робить для того, щоб транспортувати маломобільних, до прикладу, до Кіровоградської області, як це відбувається щодня, коли відправляється потяг. На місці є керівництво ОВА, Павло Кириленко і його команда роблять усе, щоб
дістатися до людей, які маломобільні, і допомогти їм так приїхати знову ж таки на вокзал і бути транспортованим до місця, де вони будуть проводити зиму. Отже, щодо маломобільних, у нас є канали, у нас є спеціальні центри, хаби, до прикладу, в Дніпрі, а вже з Дніпра ми допомагаємо дістатися до Закарпаття, до Львівщини, там, де у нас вже є спеціальні геріатричні центри. Тобто ми постійно, планово це робимо. Отже, якщо є маломобільні, будь ласка, звертайтеся або на сайтах ОВА, є номери телефонів у відповідно до того, де ви знаходитесь, або, знову ж повторюю, номер гарячої лінії 1548. Скажіть, що ви маломобільні, вам треба допомогти з транспортом, і ми це зробимо. Пані Ірино, буквально трохи часу залишається, і я би хотів повернутися до теми, ну, скажімо так, колаборації чи участі у референдумах. Чи можна я вас попросити ще раз проговорити, що загрожує тим людям, які погоджуються на співпрацю з окупантами? Так, їм загрожуватиме покарання, кримінальне покарання. Якщо буде доведено колаборантство, так, або, до прикладу, дійсно участь у референдумі, або спонукання до участі у референдумі, то люди можуть отримати до 12 років з конфіскацією. Угу. І, скажіть, будь ласка, чи є якісь інструкції, чи, можливо, поради, якийсь перелік того, як людям, ну, уникнути такої співпраці? Мається на увазі, ну, принаймні, чийсь досвід, який був би реплікований, розмножений і показаний, там, робіть це, не робіть того. Чи, можливо, планується така комунікація? Бо людям, ну, насправді, треба розказувати, розповідати, як це робиться, не всі розуміють. Ну, тобто, коли ми говоримо про співучасть у референдумі, так, коли людина зголошується, до прикладу, вчителька в школі там Нові Каховці чи десь на Херсонщині, якщо вона свідомо розуміє, що цього робити не можна, то невже ви думаєте, що ми зараз з вами можемо їй дати більшу пораду, аніж утриматись від цього? Тобто, я знаю, що дуже багато людей зараз зволікають з рішенням. Вони бояться йти на референдум, але думають, що буде для них краще, якщо вони туди підуть або будуть брати участь. Умовно, так? Я зараз не лише про нього, я говорю, до прикладу, про паспортизацію. Є люди, які думають, що вони візьмуть російський паспорт, будуть працювати за російськими законами, до прикладу, викладати у школі, і потім зможуть щось пояснити українському закону чи українській феміді. Так не буде, ми мусимо про це говорити. Це жорстко, але держава тут одна, тут Україна, тут діють лише українські закони, немає жодних законів Російської Федерації. Вони діють лише на території Російської Федерації. І ми жорстко будемо намагатися пояснити людям, чого не можна робити. А якщо виникає така ситуація, до прикладу, лікар, так, який давав клятву Гіппократа, захищений Женевськими конвенціями, це одна справа. До прикладу, ДСНС. Якщо вони не під російським прапором, але вони мусять робити свою роботу на тимчасово непідконтрольній території, це інша справа. Тобто у нас є перелік тих професій, так, які не будуть підпадати під санкцію статті, яка буде дійсно застосована. Отже, моя ще раз порада. Хто може, повинен евакуюватись. Хто не може, повинен уникати всілякої співпраці. Бо я вважаю, що наше військо, наші збройні сили демонструють, так, таку силу волі і демонструють результати, які вказують на те, що не буде тут ніякого руського міра, руського Херсона чи руського Мелітополя. Тут Україна і є, була і буде. Пані Ірино, я вам дуже дякую за цю розмову. Це дуже важливо, те, про що ми говорили. І нагадаю, що це Ірина Верещук, віце-прем'єр-міністерка, міністерка з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій. Дякую вам. Гарного вечора. Навзаєм.